А ви за якими статтями відбували покарання? Розбійний напад, грабежі. Легкі тілесні, тяжкі тілесні. Перший день з ними було просто весело. Ти їх запам'ятовуєш, когось там притухав, когось там ще щось там. Я спеціально в шортах ходив перед ними, бо вони думали, що така нахабна поведінка, така може бути тільки в когось, кого там. Та, мабуть, у вас, каже, зірки на колінах. Я спеціально зняв, показав, що зірок на колінах нема, на плечах теж. Так хочеться поснімати, як ми стріляємо. Так пошли. Як ви ставитесь до того, що сформовано саме окремий батальйон, тобто не ви разом з іншими службами? Ставлення нейтральне, тому що серед наших хлопців багато військовослужбовців, і тим паче наші командири всі бойові, тобто ніякого такого там подвога я в цьому не бачу. Ми краще спілкуємося між собою, ми себе краще розуміємо. Наприклад, людина, яка мобілізована мобілізована в армію по призиву, і, наприклад, ми б не знайшли спільної мови. А з побратимом я знайду спільну мову, тому що ми, будемо так говорити, в одному котлі варилися. Ми знаємо деякі такі, знаєте, тюремні. От людина перед цим буквально, мій побратим говорив, що без слів. Ми на відстані 10 метрів один на одного подивилися і ми розуміємо, що нам потрібно робити. Ну так, давай, ти, давай, все, погнали. Запригнули там і все. Ні, ти вибираєш, ти з ними працюєш, ти з ними тренуєшся, ви якось знаходите спільну мову. А є такі люди, з якими ми вже роками вже знаємося. По 20 років повідсиджували. Вже до нього дивлюся, мені не треба нічого казати. Ми друг друга знаємо роками, по 5, по 4 роки. Деякі там сиділи вже 9 років. Ми всі друг друга знаємо, сплоченість, одна команда, одна сім'я. А ви всі відбували покарання в одній колонії чи з різних? Майже всі. Ні, більшість, тут є з різних. Майже всі з одної, якщо зараз на даний момент. Дві людини з другої такої. А всі інші з одної. То ви так спеціально хотіли лишатися однією групою чи як? В більшості так. В більшості так, просто так склалося, що роками прожили разом, багато один одного знаємо. В одному підрозділі виходили також на бойове завдання. Щоб сплоченість була, бо ми друг друга багато років знаємо. Так полегше, попроще. А як ви думаєте, це правильно, що можливість воювати дали тільки ув'язненим, засудженим за нетяжкі злочини? Я не знаю. Ну правильно, напевно. Взагалі мають, я рахую, що воювати має кожен чоловік, якщо він проживає в цій країні, якщо він виявляється громадянином цієї країни. Ще залежить, за що він сидить. Це питання. Якщо він педофіл, який несовершеннолетніх насилує, то хай сидить далі, я вважаю. Хто його знає, якщо він вийде, прийде до нас інструкторша 20-літній, що він з нею зробить. Що хоч може бути. Що вона з ним зробить? Я не думаю, що вона з ним нічого не зробить. Ну, если у нас в бригаде, то все же инструктора боевые. Подозреваю, что проживет он недолго. А от в вашій колонії в'язні, наприклад, які були засуджені за умисне вбивство, вони теж хотіли воювати? Чи? Так, вони ходили з нами на проходження комісії, просто що 115-ту часть першу призупинили набір з незрозумілих причин. А є там люди, які хочуть на турі воювати і захищати своїх рідних, з побратимами ходити. Поступився. Не то, що достав магазин, ось зарядив, да пішов там направо-наліво. Так случилось. Обичні всі вони пацани. Я з пацанами живу, я з пацанами їм. Я з ними постійно. Бачите, живий, здоровий, все зі мною нормально. То, що там люди думають, там розказують, що там це спецконтингент, ні. Ми його мурчати вже навчили. Так, я навчився вже мурчати чотками. По фені балакати. Взагалі на початку прийшлося говорити їхніми словами. Я боявся, щоб потім їхній жаргон мені не втілився в повсякденне життя, щоб я не прийшов до командира бригади і не сказав, дійсно доповідаю, а сказав словами «відповідаю».
Але цього не відбулося. Вони зараз також вже пропав в них оцей жаргон, пропали оці їхні мовчання, фені. Вони всі ж приходять з різних мастей. Вони мають хтось там блатні, хтось вари, хтось ще щось там. Тут вони всі рівні. Всі військовослужбовці Збройних сил України контракту. Всіх в них зброя, всіх в них форма, всіх в них є статут, всіх в них є єдиний шеврон. Ви воювали, теж були штурмовиком? Ну, я служив в 72-й бригаді. В 72-й? Да. Були З в 20-го Вугледарі? року по 22-й. Ні. В Павлівці? Були в Павлівці? Був в Авдіївці, на Авдіївці промзон. Я служив з 19-го року, 23-й. 22-го року писав. Я ж говорю, Писали? Це що значить? Кожен записували, раз, коли записували. наш начальник відділення, тобто наш отрядник, приходив до нас, збирав нас і озвучує, хто там хоче йти служити, дайте свої дані. І це зразу 6-го, напевно, все-таки в нас вийшло це зробити. А от коли з'явилася така можливість, ви там всередині колонії обговорювали, чи варто, чи не варто? Ми зразу А согласилися, як це що ждали там говорять? ВЛК. Ті, хто хотіли, ті, хто знали, одразу сказали, ми йдемо і все. Ну. А там були такі, звісно, що йти, не йти, думали, роздумували. А ті, хто сказали зразу, нас там компанія, чоловік 30 було. То ми зразу пішли, записалися, всі в одну бригаду пішли. Ну, то є людський фактор, згаряча зробив одну дію, потім зробив іншу. Деякі навіть на відеоконференції відмовлялися від свого рішення. Бували й такі. Це таке діло. Вже на суду, вже як суд був, Да, вже всю коли комісію умовно пройшли, все достроково, пройшли, да. ВЛК пройшли. А потім суд, і вони кажуть, ні, я відмовляюся, я не йду, я передумав. А як ви думаєте, чому? Я не знаю, що в той людини в Це голові. понятно, що вдома. Злякався просто-напросто, це людський фактор. та опариш вухо заліз, щось вкусив не туди. Або як ішов на суд, та об угол рами дверей ударився, де передумав. Коротнула проводка. Так, а ви мали можливість обирати бригаду чи ні? Так, до нас приїжджали різні представники бригад. Кожен день там приїжджали. І в нас була можливість вибирати, в яку бригаду ми хочемо. І чого ви 5-го обрали? Штурмувати, посадки. Ні, 3-я теж штурмує. 3-я не приїжджала. Але ж це штурмова бригада. І що? Не лякало це вас? Ну дивіться, я вам так Ми об'ясню. в тюрмі побували, що нас може лякати? Навіть ГУР приїжджав, тільки ГУР саме останній приїжджав. Так. І забрали нас там, Я віддам. чи одного, чи двох із наших колег. 3 чоловіка вроді. Нас їх брали. Нас 10 разів попереджали, говорили нам, що хлопці, ви знаєте, куди ви йдете? Ніхто нікого не обманював. Все говорилося прямо. Це тяжка робота. Треба вчитися. Звичайно, кожен представник Тяжко в навчанні, легко в бою. А що вам ще Хто? казали? Казали, що буде все добре. Перемога буде за нами. Якщо ми будемо цього втіти, будемо до цього стремитися. Але попереджали, що буде дуже складно, так? Так, раз 10 нам було. І на судді, і хлопці, які приїжджали, командири. Попереджали. І вони ж не брали всіх підряд прямо. Ну, а от багато чоловіків, які були з вами, відбували покарання, погодилися. От саме, наприклад, на прикладі вашої колонії. Багато. З нашої колонії забрали 103 чоловіка. Ну там теж ж всі не в одну бригаду. В різні бригади. А то штурмова просто ще проводила відбір. Тобто немає таких, що якісь слабенькі. Всі знали, на що йдуть. Немає там з якимись хворобами, серйозними наркоманіями. Да, тобто до нас не набирали, просто так, кого попали. До нас набирали більш молодих, фізично розвинутих. Да. Вікові обмеження також присутні були до 45 років. Військово-лікарська комісія. А от хлопців, які не хотіли, які в них були аргументи проти? Та є кому, на що воно мені Є треба. кому нашому мені, я лучше буду сидіти тут. У мене є сім'я. Мені є з чим займатися. Да. Коротше, Кожен думає просто за Ви всі свою дурачки, що туди п'яту йдете. точку. А що значить є з чим займатися? Чим займатися в в'язниці? Ну ми це не будемо казати, чим. Ходить в столову, лежать в кроваті, стоять на провірці і сказати,
Олександр Васильович і перейти 5 метрів за міліціонера і статі стоять, дивиться, коли перевірка закінчиться. Все. З утра до вечора ти нічого не робиш. Лежиш в нарі Не й те саме. і сутками одне й те саме. Утром в столову, днем в столову, вечором в столову. Утром на перевірку, вечором на перевірку. Все. Ну це ж не всі, так, правильно? Ну, понятно, що не всі. Ну, на промку ми не ходили. Хто й ходив, хто й не Є, ходив. хто ходив на промку. Ну, лічно я не ходив туди. Працювати, типу? Ну, так. Да. Це за бажанням? Да. Ну, У нас же ж виправна колонія. До речі, ваша родина підтримала ваше рішення? Ну, батько не зовсім, ну А що казав? Продовжує відбивати покарання? це теж за кулісами, бо тому що заглючить камера, якщо я почну його слова повторяти. Ну, сказав, що я молодець, коротше, ну скажімо так. Моя жінка взагалі чітко сказала. Що вам дружина сказала? І то там связь Мені держава, перервалася. мені дружина сказала. Що? Я потім колись розкажу. Щоб не йшов? Та нічого. А вона знала, що я піду, вона це розуміла, того, що я звідти прийшов. У мене в житті нічого би не змінилося, і вона це розуміла. Тобто, вона була готова до цього. Вона просто чекала моменту, коли я їй це сказав. Яка була перша реакція? Що сказала, що я долбив? Ти що, вона місяць спокійно пожила. Мені так само сказали. Моя заплакала, кинула трубку, обідалась. Ну, потім змирилася. Я щось не зрозуміла, то дружини більше раді, коли ви у в'язниці, ніж в ЗСУ? Ну, вони новості дивляться, там страшні якісь. Я от весь цей час думаю, що коли побачать цей репортаж, подумають постраждалі від їхніх злочинів. Чесно, навіть не задумувався про це. Я думала просто, чи варто взагалі робити такий репортаж, якраз в контексті етичної складової. Ну, що в кожного є другий шанс на якесь виправлення. Вони ж в виправних колоніях були, правильно? Зараз в них є ще момент виправити свою ситуацію минулого життя, ось таким чином показати, що вони є захисниками держави, що вони перед цим мали ганебні вчинки, які потрібно зараз якось виправляти. Це їхній другий шанс виправитися і стати людиною. Кожен із нас це людина, кожен із нас це громадянин, а обов'язок громадянина захищати свою державу. І ті моменти, де вони мали неправильний бік виконання якихось своїх вчинків, неправильний бік свого життя, зараз в них йде виправлення і вперто вірним шляхом вони йдуть до цього. Це тут наше відділення, так зараз? Ні, я взводом. У мене взвод. І тут ваш взвод, так? Ну, так. Да. Самый лучший командир в мире. Серйозно? Я все з того участвував, то можу сказати, що мало таких. Як визначити хорошого командира? Що? Его не хотят убить. Да. Він просто дасть хлопців. Правда. Не сиди десь там. Дасть хлопців. Він за нас турбується, переживає за нас. Треба бути завжди з пацанами і все. Він завжди поруч пістолет. А скільки вам років? 21. Буде Це ви 18 пішли на війну? Як очолив батальйон, взагалі історія цікава. Коли прокидаєшся ще в першому штурмовому начальником штабу, тебе викликають на ОКП, до командира бригади. Приходиш до командира бригади, і тут тобі доповідають інформацію таку цікаву. Кажуть, очолиш підрозділ Storm Z.UA. Я думав, якийсь юмор, жарт. Після безсонної ночі, тоді було гаряче було, в принципі, на часом яру. І прокинувшися з такою новиною, наказом призначений на цю посаду. І що ви відповіли комбригу? Слухаюсь.
виконую. А що подумали? Що це якийсь чийсь жарт. А потім приїжджаєш в один із населених пунктів на Донеччині. Я, посадка і 82 чоловіка. І просто більш нічого. 82 перших прибувших на той момент майбутніх військовослужбовців з різних колоній. Здається, це була Хмельниччина. Перших, хто прибули. Це перші таких 2 автобуси, неоплани здорових, двохповерхових, виходять просто спортивного такого характеру тіла. Пацани дуже фізично розвинуті. Дуже. А як так у в'язницях, де можна було займатися? Є спортзал. І ви ходили прямо в спортзал, да, регулярно? У нас прямо в локалці був свій такий спортзал. Що таке локалка? Локальний сектор. Локальний це сектор, подвір'я, біля бараку. У нас при спорядження деякі старослуживці навіть заздрили, коли бачили в нас вдягнене нормальне спорядження. От я коли прийшов, мені видали, от що мені видали, такий, знаєте, охотничий бронежилет, такий здоровий, такий надутий. Охотничий, корсар. І каструлю на голову, 60-го року. А пацанам, ось вони поприходили, ви подивіться, що їм подавали. Плита і Гуцул, іди сюди. Іди сюди. Ось що, хлопцю на штурмі попала на наглядний приклад. Попала пуля, плита витримала. Попала пуля, я стою з вами говорю. І плита витримала. А у вас був прямо ближній бій, так? Да. Ну да. У нас завжди ближній бій. А скільки метрів? Ну ближній бій, ну як вам? Я не скажу чесно. От Ну там не було багато метрів, бо там з кожного вугла. 3-5 метрів. 10. Угу. Ближній бій, ну. Це коли ви цю 3-поверхівку, так, штурмували? Так. Там росіяни сиділи в будинку, так? Да. І в будинку, і в посадці. Угу. Не навколо нас були. Ну і вам треба було звільнити цей будинок. Так. Ну не згоріли всі будинки. Помніш інструкції 22-го года? А де підери? І нічого. Плита витримала. Я стою з вами говорю. Ну от в той момент, коли вас влучила куля, ви не пошкодували про своє рішення? Ні. А чого? Як шкода, там про це думати ніколи. Його це змотивувало Ну, це далі йти наоборот вбивати росіян. змотивувало ще більше. Я в окно запригнув, навіть не почувствував. От пацани приїжджають з бойового завдання, вони кажуть, я хочу ще. Давайте ще, дайте мені сутки поспати, хочу ще. А от до нас відношення, нам дозволяють їздити на машинах. Ну, до нас повністю відношення ну, нормальне, людське. Ось, це наш УАЗик, бачите? Тата штурмував все як положено. На ньому колись русські воїни їздили. Постійно в движенні, постійно. Хтось там, знаєте, розказує там УАЗ, фігня, там пікапи. Ну, в кого є бажання, можемо посоревнуватися по офроуду. Хлопці, у вас було таке, що ви прийшли, вдягнули форму перші дні служби, і вас щось прям дуже сильно здивувало, вразило? Так, відношення. Що? Відношення. Відношення? Там нас ну, не вважали за людей. А тут у нас повні права, так же само, як других військовослужбовців. І тут ми можемо, ну як-не-як, да, я там відбував покарання за злочин. Як-не-як я можу реабілітуватися в суспільстві. Присягу приймаю, також піднімається, скажімо так, бойовий дух. Командир батальйону тобі ж на руку так само, коли вручає шеврон той самий, того, який ти заслужив своєю працею. Де більше обмежень? Може в них хіба як будеш сказати? Де більше обмежень? Скоріше за все там, ну ти ніде не ходиш, нічого не Ти бачиш, нічого закритий, не в тебе знаєш. нема нічого, ні телефона, ні зв'язку, нічого. Ти от сидиш і ждеш від рідних, якихось посилок, там, всякого такого. Звісно, що в тюрмі. Бажаю панувати. А тут що? Тут до нас відносяться як
до військовослужбовців. То, що ми, Як до людей. то, що ми були в тюрмі, це все забуто вже. Я вам скажу так, от хлопців максимально ми питаємося на ці теми з ними не розмовляти, щоб вони швидше все з голови викинули. Вони, ну, на даний момент вони всі військовослужбовці, мої побратими. Да, і ми стараємося про їхнє минуле просто зіжмакать, викинути все. Щоб вони забули, що то взагалі вони були. З'явилась можливість почати життя з чистого аркуша. Пробуємо. Тут у них, да, чистий аркуш. Все. То, що було, то залишилось там в минулому. Все. Його нема. Нова сім'я, нова обстановка, нові реалії життя, нові можливості. Все заново. Але ви кажете, ви не воювали, так, до цього? Ні, я не воював, але я із тих, хто швидко схватує, скажімо так. А у вас є якась додаткова охорона зараз? Чи як воно? Ні. Ні, так? Яка додаткова охорона? Вони ж не звірі. Яка охорона? Це хто вам таке сказав? Так, міністр казав, що так планується. Адміннагляд ви маєте Так, на так. увазі? Ні. У нас є я. Вони мене слухають. Ну, з якими хлопцями я живу. Ніхто нікуди не тікає, ніхто нікуди. Хотіли б вони втікти, вони б вже давним-давно пішли. Ведуть себе нормально, все адекватно у нас. Ну, їсти готовлять, прибирають. Ну, що ще треба? Не п'ють, ніхто нема такого. Це мобілізованих є багато з цим проблем, знаєте, там напиваються як свині, гуляються в запой. Ну, дійсно, некоторі там би могли від нас ожидати того, що ми там голодні просиділи по 5-6 год, зараз дорвемося, а тут буде паті іменно. Ми розуміємо, куди ми прийшли і що від нас требується, і що нам треба робити. Тобто, люди з головами, в яких не перекоти поле, а якась трохи сіра речовина булькотить. Скажімо так. Хлопцям треба давати можливість. Відновитися в соціумі, так. Да. А не наоборот, їх ще більше тут зжимати, стягувати. Ну. Коли людина замкнеться, то взагалі не очікує. Коли людина свободу відчуває, ну, тоді і робити щось хочеться, і бажання якесь є. А так, ну прикиньте, це б ми жили, ще охранники біля нас би ходили. Ну. Штурмовиків охрану охороняють, ви собі це уявляєте. Як ви думаєте, багато тут би чуваків осталось? Багато. Охранники б теж не осталось. Охранники пошвидше не осталось. Охранники все ЗЧ побігли. Нормально.